За фахом Вікторія, вчителька української мови та літератури, каже, ніколи не малювала. Перше взялася за написання картин після того, як виїхала з окупації. Таким чином хотіла позбутися двомісячного стресу та негативу, який накопичився в душі. Жанр своїх картин сама Вікторія характеризує як абстракція з патріотичними назвами. Одним із улюблених кольорів дівчини є блакитний. Тобто важливими такими для України, тобто, що Україна переможе, якісь посили такі патріотичні в цьому дусі, що там я пишаюсь тим, що я українець, я з тобою за тисячі кілометрів, тобто підтримую, вірю в такому дусі. Як то кажуть, що у українців серце жовто-блакитне, то в принципі тому і картини жовто-блакитні. Свої картини Вікторія продає у центрі Тернополя. Каже, люди зупиняються, розглядають, спілкуються, співчувають та дуже часто обіймають. Є робота під назвою «Міста-герої», яка багатьом переселенцям нагадує про рідні місця. Улюблена картина Вікторії називається «Херсон». Напис «Херсон». Щодня прокидаюсь, бачу Херсон, бачу, лягаю спати, бачу знову Херсон. І з думками цими, в принципі, тут знаходжусь щодня. Гроші від продажу перших картин, говорить Вікторія, витратила на ліки для людей із села, де мешкали її батьки. Потім почала писати картини, щоб придбати усе необхідне для українських військовослужбовців. Донька Вікторії у Херсоні знімалася у дитячому кіно для міжнародного кіножурналу «Байки». У Тернополі Вікторія отримала пропозицію займатися організацією зйомок. Відтоді шукає локації юних акторів у цьому місті, а з деякими проводить заняття з акторської майстерності. Що важливо, це щоб дітки були старше взагалі 7 років, але у мене так вийшло, що мої актори деякі були 5-річні. І в цьому була фішка, тому що в 5-річних треба розгледіти саме оцю акторський потенціал. Вже відзнято 14 короткометражних серій гумористичного характеру, говорить Вікторія. В зйомках брали участь діти із Тернополя та діти-переселенці із Херсона, Харкова, Миколаєва, Гостомеля, Маріуполя, Києва. Презентація кінострічок відбулася у Тернопільському кінотеатрі «Злата». Статуетки у вигляді Оскара отримали переможці у номінаціях «Краща жіноча» та «Чоловіча ролі». Одну з відзнак отримав Родіон із Херсона. Знімаюся кіно я вже десь 5 років. Мені більше всього подобалося зніматися в лісі, коли ми знімали серію про пейнтбол. Там була крута атмосферна локація. Тернопіль став другим рідним містом Вікторії. Як тільки звільнять Херсон, обов'язково туди повернеться, каже вона. Але жити, скоріш за все, буде на два міста. Бо в Тернополі у жінки вже є багато друзів. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.